Провокації знову сталися на Луганщині. Саме там нещодавно учасники Об'єднаних сил провели вдалу спецоперацію. Українським розвідникам вдалося знищити укріплення, з яких бойовики регулярно здійснювали обстріли з важкого озброєння. Ексклюзивні подробиці того, як не тільки обороняються, але й ліквідовують ворожі укріплення, дізналася наша Євгенія Китаєва. Безпілотник у небі, ворожі позиції, як на долоні. Спецоперація українських розвідників починається. Бойова група К2 працює біля селища Золоте. Терористи закріпилися тут добре, між будинками – лабіринт із траншей та укріплень. Саме звідси і завдавали смертельних ударів по українських позиціях. Кожен день там якийсь бой, стрілкове воздействие або крупні калібри, вплоть до артилерії. На тому направленні у нас почалися потери, отримали приказ від командування бригади, тобто розробити план операції і постаратися вибити їх. Цій операції передувала кількатижнева підготовка, розвідка та збирання по крихтах інформації про позиції супротивника. Спостерігали не лише з безпілотника. Також ходили за нуль, виглядаючи годинами перед самим лігвом ворога. Все планували дуже ретельно, адже умова командування була чіткою. Спецоперація можлива за єдиної умови, якщо у будинках, де переховується ворог, немає мирних мешканців. Учитывая, що такий-то населений пункт, довго інформація збиралась, тобто поки ми були самі не впевнені, що там нету гражданських і мирне населення, не може, ніяк не постраждає. Цю операцію розвідники не лише планували, а й відтворювали на полігоні, бо розуміли, помилка під час таких боїв може коштувати надто дорого. І день операції настав, у командира вся операція розписана не по хвилинах, а по секундах. У кожного бійця з собою секундомір. О 4-й ранку група посідає свої позиції. О 10-й командир дає команду. Ми там насчитали до 12 чоловік в одному місці. Вони вистроїлись, почали вооружатися. У нас навіть була мисль, що, можливо, вони к чому-то готуються. І незамедлительно прослідував приказ, тобто операція сама почалася, вона длилась недовго, мабуть, хвилин 40. У результаті ворог зазнав відчутних втрат. По потерям противника мы насчитали то, что мы лично видели. У нас есть видеодоказательства этого. Это 6200, 4300. Ну, а дальше уже было сложно посчитать, потому что был сильный, не то, что был сильный бой, то есть делали нашу работу. После операции группа ретельно анализует все детали. Были сложности, связанные с погодными условиями. Сначала был мороз, потом во время проведения операции оттепель, грязь. Проблема была с передвижением, боеприпасы были не очень, там, скажем, не было возможности их сохранять в чистоте. Но мы справились с этой задачей. Задача, в принципе, была выполнена на 4 с плюсом. Все, що командування ставило, то ми і зробили. А ще розвідники вдячні піхотинцям, які тримають оборону на цьому напрямку. Адже під час таких операцій вони надійно прикривають бійців групи. Вони готові підтримувати нас в будь-який момент і в випадку необхідності вв'язатися в бой і уничтожить противника. Це була перша спецоперація на цій ділянці фронту, однак і після завданих втрат ворог не заспокоївся. Тому розвідникам довелося провести ще декілька маневрів, щоб вгамувати ворога. Нині армійці готуються остаточно вибити ворога з займаних позицій. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, 5-й канал.